Ну що, якщо все окей, можемо розпочинати. Перед тим, що передався, але є, знаєте, такі вітання. Добрий день. Синьо-жовтий колір, він був у нас давно, наших предків, які разом йшли з ним в бій. З прекрасним святом, День державного прапора України. Поплескайте собі, собі. Отже, зараз буде прекрасний концерт, і диви, в мене просто до вас величезне прохання, бо я вже мене знаю. Окей, коли я буду вас просити, я це буду тільки запросити, бачите, у нас тут така навальована умовно розмежування лінія. Будь ласка, від неї буквально крок назад зробіть, бо тут я прокрив секрет, тут ще буде щось відбуватися в основі, так? І нам треба оцю площадочку, добре? Ну і там діток, щоб діти десь не бігали, дуже далеко. І там було два, все прекрасно буде. Ви це звідки, правда? Супер, прекрасно, чудесно. Ну що, якщо все окей, можемо розпочинати, ну і, звісно, представлю для початку головних тієвих осіб сьогоднішнього концерту. Військовий оркестр Національної академії сухопутної війська імені Гетьмана Петра Сагайдачна. Перестаньте, проважно до мене. Отже, друзі, я з вами перед тим вже передався, але є, знаєте, такі вітання, на які українці знають швидко і знають правильну логічну відповідь. Ну, наприклад, коли я кажу вам «добрий день», що ви мені відповідаєте? Не чую. «Добрий день», «Слава Ісусу Христу», «Добре, молодці», «Доброго вечора», «Супер, прекрасно, ви вже всі вже прекрасно знають з першої ноти». Отже, саме з цих композицій, які вже стали культовими для нас всіх, це і «Добрий вечір з України», і «Стефанія», і «Батько наш». Ми розпочинаємо сьогоднішній концерт під ваші бурхливі оплески. Розсвітає поле, а вона сей.
Amen.
Гусіше, гусіше, гусіше у вас, друзі! Балет міського оркестру балетмейстер Ігор Фода, хоч оплески! Як бачите, в руках нашого балету наш синьо-жовтий стяг. Саме сьогодні ми визначаємо його свято. Адже синьо-жовтий колір, він був у нас давно, наших предків, які разом йшли з ним в бій і тримали стрій ще з далекого 14 століття. А хто знає, до речі, де на території України вперше підняли синьо-жовтий прапор? Знаєте? Я вам покажу, ось там. Ось сам, де він зараз майорить, і це відбулося 25 червня 1848 року. Давайте поговоримо цього факту, це було дуже дивовижно. І що в час, і Степан Андрійович Бандера одного разу сказав такі слова. Коли він скаже, що для нього дуже відповідь, саме тоді Україна буде міцна, сильна і незалежна. Це було слово «Слава Україні». Зараз там людей не займає, але вони говорять, відповідають, і наші з вами друзі, наші родичі, які говорять, і називають всі. Саме з такою назвою, що ми пропозиція для вас. Слава!